To Be Ukrainian презентує «Чому погані слова погані?» Гей, Україна, це Михайло! Коли телефонуєте до служби підтримки і чуєте «З метою якісного обслуговування дзвінок буде відстежено і записано», вони не жартують. Протягом останнього року у Марчексі проаналізували більше ніж 600 тисяч записаних телефонних ділових розмов, зроблених американцями в Сполучених Штатах. Виявилось, що люди з Огайо частіше за все використовують лайку – слова на літеру «Ж», на літеру «Х» і на літеру «Л». А жителі штату Вашингтон найрідше за всіх використовували погані слова. Але що саме робить слова поганими? Оу, і будьте обережні, бо якщо чіпати етимологію, навіть слово «поганий» може вважатись поганим словом. Воно бере початок в старій англійській мові як опис жіноподібного чоловіка. 18% лайливих слів, що можна було почути в 1986, 1997 і 2006, по суті, були однаковими. Третина будь-якої лайки припадає лише на два слова. Перше починається на «Х», а друге – на «Л». На сайті Slate є дивовижний подкаст, в якому кажуть, що ці 10 слів складають приблизно 0,7% від всіх слів, що використовує за день англомовна людина. У такому разі соціально неприйнятні слова використовуються так само часто, як соціально описові слова. Перша особа множина сягає приблизно 1% серед всіх слів, що ми кажемо щодня. Коли погані слова запікані, на них накладається синусоїда в 1 кГц, що звучить ось так. «С**й син». До речі, символи і закарлюки, що використовують для презентації поганих слів, мають власну назву. Їх називають «гроликси». Назву для них вигадав Морт Вокер в своїй книзі «Лексика коміксів». Він вигадав багато назв, та більшість з них показує речі, а не приховує їх. Навіщо ми ховаємо погані слова, особливо якщо всі чудово розуміють, що було сказано? Що ж, не існує жодної вагомої причини, щоб погані слова були поганими. Стівен Пінкер в своїй дивовижній лекції описує 5 типів лайки. По-перше, слова з поганим наміром. Їх вигадали та або використовують, щоб завдати болю іншим. А називають це «образлива лайка» – використання слів, щоб ображати, принижувати, об'єктивувати або маргіналізувати обмежених людей. А якщо цією обмеженою особою є Бог, ми кажемо про надприродну лайку, на яку було частично накладено табу в вікторіанські часи. Вважалося, що випадкове або недоречне згадування Бога може фізично травмувати самого Бога, буквально. Тому в ті часи люди змушені були вигадувати ефемізми, як-то «заунц» та «гадзукс», що насправді означало «божі рани» та «божі гачки», маючи на увазі цвяхи, що забивали в руки Ісуса. Історично лайливі слова часто походили від речей, які нас лякали. Речей, що сприймалися небезпечними, сильнішими за нас та непостійними. А саме смерть, хвороба та слабкість, секс та хвороби, що передаються статевим шляхом, так само, як рідина організму, мікроби та гидкі міазми. Слова для цих гидких речей стають гидкими і поганими само собою, як їх не вимовляй. Але не всі слова, що описують гидкі речі, соціально неприйнятні. А це знайомить нас з другим типом лайки Пінкера – емфатична лайка. Емфатична лайка – це ситуація, в якій накладання табу на слова стає цілком практичною дією. У вас не вийде постійно використовувати такі слова, але коли дійсно треба сказати, що ваші емоції зараз важливіші за належну соціальну поведінку, тоді можна скористатися ними. Дисфемізм. Ефемізм – це доброзичливе, прийняте слово, що дозволено казати про щось неприємне, і одночасно дати всім зрозуміти, що вам це не подобається, проте ви висловлюєте свою повагу. Наприклад, щоб залишитись професіоналом, ви не скажете «л**о», ви, можливо, скажете «дефекація». Якщо з іншого боку ви дійсно бажаєте довести, наскільки неприємні були відчуття, дисфемізм вам допоможе. Це не купу з собачими фекаліями ви виявили на своєму ганку. Це була купа гарячого собачого л**а. Обидва ці слова посилаються на одну і ту саму річ, але в них різний рівень соціальної прийнятності.
І це доволі корисно. Це означає, що вибір слова дозволяє нам не тільки описати річ у нашому світі, а також, як ми до неї ставимося. Якби обидва слова мали однаковий рівень соціальної прийнятності, ми, напевно, вигадали б нове, поганіше слово. Так, щоб мова не втратила свою теперішню здатність виражати емоції, антипатію та відразу. Але коли справа стосується двох слів, що описують одну річ з різним рівнем соціальної прийнятності, хто вирішує, яке з них хороше, а яке погане? Що ж, історично, багато поганих слів, що використовуються сьогодні, виникли в результаті класових нерівностей. У середньовічній Англії нижчий клас саксонів спілкувались германськими мовами, в той час як вищий клас норманів спілкувались французькою та латинською мовами. Англійська, яку ми знаємо сьогодні, несе в собі багато наслідків цих різниць. Нижчий клас працював і вирощував тварин, тому вони дали назву тваринам, а вищий клас лише їв м'ясо тварин, саме тому назву м'ясу дали вони. Те ж саме сьогодні відбувається з лайкою. Дефекація походить від аристократичної латинської, в той час як лайко від германської. Існує також ідіоматична лайка, де нічого не підкреслюється. Це зовсім не дисфомізм. Навпаки, це добродушний тип лайки, що демонструє несерйозність обставин. Погані слова дозволені, бо ми близькі друзі. Можна лаятись. Все чудово. Очищувальна лайка – зовсім інший рівень. В гру вступає лалокізія – це такий медичний термін для полегшення, на яке здатна лайка, коли ви відчуваєте біль. В мозку лайка збуджує зовсім інші ділянки, на відміну від звичної мови. А це пояснює, чому люди з афазією, викликаною ушкодженням мозку, мають проблеми з побудовою та вимовленням розмовних слів, проте вільно володіють лайкою. Або чому люди з капролалією чудово контролюють звичну мову, але мимоволі починають лаятися, використовуючи непристойні слова. Виявляється, лайка може створюватися в лімбічній системі, там, де є рухи. Багато тварин автоматично видають звуки у разі болю або небезпеки, щоб злякати свого нападника або сповістити всіх, що відбувається. У людей погані слова чудово виконують цю роль. А заборона робить їх особливими, люди не використовують їх постійно, тому це чудовий сигнал тривоги. Лайка змінюється. Деякі погані слова використовуються все частіше і частіше. У Джорджа Карліна є стендап під назвою «Сім слів, які ви не скажете по телевізору». А сьогодні кожну секунду 22 з них відправляються у Твіттері. Тому який матиме вигляд лайка у майбутньому? Напевно, вона не зникне повністю, бо занадто корисна, а слова, що нам не подобаються, напевно, зміняться. Історія каже, що хвороби вже не лякають, секс та надприродне стало особистим, тому зникне і табу на слова, що їх описують, і вони стануть поширеними. В той час, як слова поширені в минулому, ставатимуть все неприємнішими. Можливо, у майбутньому, зовсім не через політкоректність, а з розширенням знання, слова як шизофреник, псих, аспергік або навіть пригнічений стануть популярними. Або, як каже Джон Маквортер, слова будуть пов'язані з класом, а розрив між можливістю та завадою буде забороненим. Сіль землі, сміття, чав, пайки, міський, як принизливі. Коли Маккей Хач відкрив клуб без лайки в своїй школі, його компанія стала об'єктом багатьох інтернет-жартів і образ через слабкість та заборону свободи слова. В своїй книзі він підписав своє ім'я як найзакібербуліна дитина у світі. Люди непокояться через таке. Чи це цензура каже нам, що говорити, а що ні? Або це така пломба, яка гарантує, що дисфемізми в майбутньому не втратять свою силу, як всі інші слова? Або, можливо, це найгірші серед поганих слів – межа. Рухома межа, яку ми не визнаємо. Іноді свавільно, іноді раціонально, але завжди рухаючись у напрямку прийняття, рухаючись вперед. Злочини та нерівність існували з самого початку. Але коли NWA випустили реакцію у формі пісні, у назві якої були погані слова «на**»,
і поліцію. У Федеральному бюро розслідувань з'явилась заява проти цієї пісні. Це вперше в історії так сталося, щоб у ФБР випустили офіційну заяву проти твору мистецтва. Погані слова мають силу. Якщо ти бажаєш змін, ти повинен щось робити. Коли все чудово, це не круто. В такому випадку погані слова є часткою більшої реакції. Процесу, в якому ми повільно стаємо, ким бажаємо стати. А це вже реальне лайно. І як завжди, дякую за перегляд.